спочатку ми пробували переманити його всякими смаколиками в клітку, так як зараз холодна пора року і не бажано робити седацію на тварині. Але нам не вийшло це зробити, тому провели седацію і з подальшим проведенням реверсії наркозу. Спеціально розроблена кліточка, щоб тварина під час транспортування себе не травмувала. Якщо більша клітка, тварина має місце розхитуватись і може себе травмувати. Він їде до нас в національний природний парк, де знаходиться 30 ведмедів на даний момент. Він буде 31-й. Для них побудовано спеціальний вольєр у напіввільних умовах утримання. Там ліс і різні, ну, все, що потрібно тваринам. Тварина вже буде проживати там, кормитися лиственним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овець, це вже все буде згідно раціону. Дійсно, все пройшло так, як планували. Згідно рішення міської ради, ведмедя передаємо у Національний природний парк Синевір, в реабілітаційний центр бурого ведмедя.